Мукачівський територіальний центр соціальної допомоги знаходиться у центрі села Кольчино, що на Мукачівщині. У стаціонарному відділенні наразі перебуває 11 чоловіків та жінок у двох окремих палатах. Господа Бога благодарити, як нами файно тут є і дуже файно, як кормлять, так одівають. Боже, збав, нічого не відказують. Каже, що? Умови. Все дають, що треба. Убіжати не ганиш ми, бо нас не убіжають. 15 чоловік – максимальна кількість людей, які може надати притулок центр. Хоч бажаючих набагато більше, особливо з міста Мукачево. Але заклад обслуговує лише жителів району. Харчують підопічних на суму 42-45 гривень на кожного у день. Коштами забезпечують нас на питання. У нас на кожний місяць там є сума, яка нам виділяє держава, і другі кошти ми беремо з їхніх пенсії, да, і добираємо там для їхнього покращення життя. Приїжджають до нас із заграниці, з Австрії приходять, привозять нам трошки якихось там солодочі і такі одяг якийсь із Португалії були, теж привозили їм солодочі, кожному вручали. 35 соціальних працівників відділу допомоги на дому обслуговують майже 250 жителів Мукачівщини. Інваліди більше 80 років, які дійсно потребують допомоги фізичної. Найбільше наші робітники фізичну роботу виконують. У зв'язку з підвищенням соціальних стандартів в Україні, а мова йде про підняття мінімальної заробітної плати до розміру 3200 гривень, практично у всіх державних закладах виникла проблема із забезпеченням оплати праці. Не виключення і соціальний центр. Зато тепер всі місяці у нас була заборгованість по зарплаті. Ну, срок сплати, якої не настав, якби у нас, бо ми 3-го, 4-го, 5-го виплачуємо. На забезпечення виплати зарплати територіальному центру соціальної допомоги виділили понад 260 тисяч гривень з районного бюджету. Наш територіальний центр, він дуже-дуже хороший. Там повністю він на 100% заповнений людьми похилого віку. І вони там в дуже таких хороших умовах знаходяться. Там і харчування, і ремонти зроблені нормальні. Зимою тепло було. Ну, тобто там постійно передають гуманітарну допомогу людям. На засіданні сесії Мукачівської райради 6 квітня депутати ухвалили рішення про спрямування відповідних коштів за рахунок перевиконання бюджету за перший квартал 2017 року.